Добрый вечер. В эфире Прайм на канале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для Крыма, Украины и человечества темы и беседуем с наиболее интересными собеседниками, с людьми действия, с людьми, которые здесь и сейчас определяют какую-либо политику Украины или общественную жизнь. В данном случае мой сегодняшний гость определяет в сильной мере информационную политику Украины. Это Микола Чернотыцкий, глава правления НСТУ. Я правильно все сказал? Да. Причем новый глава правления, что интересно. Поскольку до этого, от сотворения мира и до недавнего времени, ну, сколько я это помню, главой был Зураб Аласаня. Не так давно он был у нас в эфире. Я как раз спросил у него про преемственность поколений в плане руководства, свободы слова и так далее. И он вообще заверил, что все нормально, типа, по мне не скучайте, Микола и ребята все продолжат политику общественного телевидения. Правду сказав Зураб Аласаня? Ну, я сподіваюся на це. Ну, в будь-якому разі я і команда зробить все можливе для того, щоб це відбувалося. Скажи, пожалуйста, вот все-таки, и когда это закладывалась идея суспільного телебачення, все-таки за образец брали BBC, я правильно понимаю? Я не думаю, що це саме BBC, це просто BBC, це найбільша історія успіху, яка відома всім, але є чудові речі. Я би брав глибше, що це не BBC, або там Раї, або Френч. Я би брав, що це інституція. І в першу чергу ця інституція, вона, якби задачі її дуже схожі в кожній країні, але нема такого прикладу, який би був ідеальний, Ctrl-C, Ctrl-V, зробив би в цьому. Ну, а независимость, как я понимаю, это же институция, скажем так, она, по-моему, даже конституционная, да? То есть, в Конституции нет. Ну, и Конституция, она выведена за НСТУ, выведена за пределы любых органов власти. Так. Тобто незалежність – це важлива і якби там необхідна історія для цієї інституції. І якщо ми говоримо про становлення демократії, розбудову демократії там в будь-якій країні, це так само, як не може бути демократії без парламенту, так не може бути демократії без суспільного мовлення. Но у вас все равно, Микола, то есть ты председатель, но как это называется опять? Голова правления. Глава правления. Вот, глава правления, но в правление входят разные люди. Кто это, что это, как это работает. Я хочу, чтобы наши зрители понимали, почему вашему телевидению, а в Крыму смотрят ваше телевидение, это 100%, и радио слушают, да. Почему вам можно доверять, почему вы не врете, почему вы не заинтересованы ни в какой политической партии и так далі. Власне, я би почав би тобі глибше, що це сама модель між нами, між менеджментом компанії і державою є наглядова рада, це стратегічний орган управління, яка формується, наразі це 16 людей, яка сформована таким чином. Половина цих людей – це представники від фракцій та депутатських парламентських груп, але які не є депутатами, тобто вони делегують когось. Інша половина – це сформована, половина плюс один, сформована люди від громадських організацій, які обрали по певним напрямкам, наприклад, там по молоді, наприклад, там по культурним геошкам, там наука, освіта. І от разом всі вони визначають основні напрямки діяльності компанії, вони вибирають голову правління, і відповідно, і саме, уже мій рівень і рівень правління – це про оперативне управління компанією. Наразі у нас команда ще доформується. Наразі ми маємо, крім мене, в правлінні Дмитро Хоркін, який відповідає за платформу радіо, Ярослав Ладигін, який відповідає за платформу телебачення, Тетяна Кісельчук, яка відповідає за діджитал та новини, і Радіон Кочубей, який відповідає за операційний блок. В подальшому, я думаю, що з'явиться людина, яка буде функціонально відповідати за маркетинг, і інша людина, яка буде відповідати за HR напрямок. Тобто ми переходимо в корпоративне управління повноцінне. Ты назвал членов непосредственно правления, а кто из известных, нашим зрителям людей, входит в наблюдательный совет?
Ну, важко сказати. Кому кто известен? Да. Ну, наприклад, в наглядовій раді представлений Євген Глібовицький, Мгм. який пройшов по конференції культурних організацій. Світлана Остапа, яка делегована в партію, але якби там відома в журналістських кругах. Вадим Міський, представник молодіжних громадських організацій, але ну якби достатньо відомий віхід там. Тому це наглядова рада, це ж не про відомість, це також великий кусок роботи корпоративного управління. Они постоянно заседают или нет? Ні, це, по-перше, для них це не оплачуєма робота. Ну да, это общественная нагрузка, как в Советском Союзе говорят. Да. От, але, ну, наприклад, вони, згідно законодавства, мали там засідати не рідше, ніж раз на квартал, хоча в реальності це щомісяця і робота. Ну, тобто, так як я допускаю, що колись інституція вийде на такий рівень, що там буде щоквартальна, але поки ми розбудовуємося, там багато треба до роботи від них, від нас, ну, тобто. Крымских татар нет среди руководящего состава. Ну, у нас є цілий канал ЮАКрим. Ну, канал есть, я знаю, как общественное телевидение, можно сказать, ну, потому что... Це як частина. У нас ми от запустили нещодавно Радіо Крим на хвилях і, власне, канал Крим. Ну, з відомих людей, ну, ті, хто працює там доторканий до Суспільного, це той же Осман Пашаєв. Також тішусь з того, що там на нас на пітчинги приходить Ахтем Сейтаблаєв. Ну, тобто, Тобто ви привлекаєте... Тобто ми це як максимально включаємо до себе. Да, на жаль, нам ресурсів завжди не вистачає. І не тільки там на Крим, не вистачає і на принципі, я знаю. Да, в принципі, не вистачає. Але тим не менше, для нас це важливо, щоб це було, і щоб тема Криму не закривалася, не забувалася. Ми маємо постійно нагадувати про російську агресію. Ми маємо показувати, ну, що кримські татари – це не ті наративи, які були в радянські, вони мають зникнути. Ми маємо показувати, що це частина українського народу, великого українського народу. Ну да, и коренной народ Украины. Абсолютно. Да. Вот как определить процент примерно хотел бы? Потому что, смотри, я где-то в 18-м, 17-м, 19-м году, не помню, в 18-м, еще при Петре Алексеевиче Порошенко, я смотрел процент упоминаний о войне и о Крыме в целом на каналах украинских, да, новостных, я не помню, или всех вместе, и что-то там в районе 1,5% это колебалось. И я тогда еще понял, что-то неладное происходит в медиапространстве как-то, да. А вы как-то для себя определяете, насколько вы уделяєте внимание Донбасу і Криму? Ну, це складне питання, це більше, ну, якби там редакторське. Я не пам'ятаю точного проценту. Я пам'ятаю ці дослідження, які були, і там, здається, у нас на той час було там 3% чи 4%, що це було небагато, але це було більше, ніж в інших. От, в своїх там програмах і в своїх, ну там і там стратегіях, які там короткострокові є, для нас це важливо. Ну, умовно кажучи, ми навіть окремо виділяємо ресурс додатковий для для кримського каналу, кримської платформи, для того, щоб вони залучали саме під себе нові проекти. Тобто, ну, виділяючи їм кошти. Поговорити про згадки достатньо складно, бо, якщо чесно, я не моніторив останні. Ні, ну, якщо не знаєш, то що? Да. Але, ну, якби, військова агресія, те, що відбувається на Донбасі, те, що відбувається в Криму, якщо там є інформаційний привід, ми обов'язково це завжди показуємо. Ти упомянув словосочетання «Кримська платформа». Это крымская платформа. Я мав на увазі платформи наші всередині медійні. По поводу крымской платформы, которая будет в конце августа, ничего еще не обсуждали, не думали, как это подавать, как это... Ми проговорювали, що це буде, і продюсер якраз от ЮАКриму, він каже, що він зараз розписує, як би він хотів це бачити. Ага. Тому якби остаточного рішення, як це має бути, поки не... Ну, в любом случае, если вы посчитаете, что в этом есть какая-то необходимость сотрудничества, то АТР, который всегда на прямой связи с Крымом, вы же знаете нас, и мы знаем, можем что-то вместе делать большое, потому что большого не хватает. Не хватает что-то больших ток-шоу, не хватает, чтобы крымские лица были на экранах украинского телевидения. Ну, по сути дела, вот мы разговариваем с людьми, и мы понимаем, что
больше фактически, ну, может быть, у вас только, а больше их нигде и не покажут. Не политзаключенного покажут один раз там, в месяц и так далее. Вот. Для тебя самого лично, потому что эта программа не только про какие-то функции НСТУ, да? Зураба я знал хорошо. Вот кто ты? Расскажи о себе, где родился. Это важно, на самом деле, потому что... Я народився в Чернігівській області. Мгм. Потім, ну там проживши там 16 років, закінчивши школу. Після цього я переїхав до міста Суми. І от там прожив до 2017 року. Тобто я закінчив Сумський політех і після цього лишив. Так это вот ты буквально 3 года назад в Киев приехал? Ну, 4 роки тому я переїхав. Я таких головокружительных карьер не видел, если честно. Так, я в 2014 році став керівником Сумської ОДТРК тоді ще. От ми змогли реформувати. Ну, якби, тобто, це зараз смішно виглядає, але тоді це був реально ривок. І, тобто ми відмовилися від джинси, відмовилися від там контрактів з владою і почали переставляти це. Це було Совсем. Вы пошли на эти вот принципы, которые в чистом виде заложены в общественном телевидении. в принципі, має бути нормальна журналістика. От. І виявилося, що це можливо. А всі говорили, що нічим у вас не вийде. Да, це якби там ну, була купа, ми робили купу помилок, але ця історія була про чесність. Я знаю, что, знаешь, особенно тяжело в регионах это знаешь, еще в столицах, как бы, а в регионах, когда вот здесь у тебя местная власть, вот здесь у тебя вот эти. Так, у мене були там ранки, коли ранки почалися з Орьова губернатора в трубки. Ви мене не показуєте, що таке? Да, там же как привыкли, значит, в программе один раз губернатор, через раз там глава совета, там потом мэр идет, там, ну все. От, і ми це перелаштували, і потім Зураб мене запросив в команду, вже коли він йшов на голову управління, щоб я повторив цей успіх по іншим філіям. Ну і от так от я переїхав в Київ. И ты начал вот эти стандарты разносить, что так можно, в принципе. Да. Ну, ми змінили філософію, я відповідав якраз за регіональні, коли я заходив, я відповідав за регіони. А потім, уже, коли я завершував, я вже відповідав по суті за операційний блок компанії. От, і це вже там була інша якась штука, і ти там в один прекрасний момент розумієш, що тобі треба йти додатково ще доучуватися, і ну це все. І потім уже Зураб запропонував, він сказав, що він не піде на голову управління більше. На жаль, але я був би дуже щасливий, правда, якби він пішов, і я би був би там на позиції його заступника далі. Це мене. Да, я думаю, що ти не лицемеришь в даному случае. Правда. Да. Знає спину Зураба. Ну, тобто ти все ж таки, він каже, типа ні, і він запропонував, щоб пішов я. Слушай, я могу ошибаться, конечно, я же невозможно тебе перепилить и посчитать годовые кольца. А биографии я не посмотрел рождение. По-моему, ты самый молодой вообще из руководителей телевидения, нет? Не знаю, ну мені 37 років. 37. Ну, может быть, кстати, может быть. Но почти все время ты провел не в столице. Для тебя это вообще вот последние годы, это то, что ты стремительно тут наработал. Так, ну, я в Київ приїхав в травні 17-го року. Я еще биографию спрашивал, думал, может быть, что-то в Крымское там есть, но нет ничего крымского, да? Хорошо, если нет биографии ничего крымского, что крымского есть в душе, в голове? У мене ну так сталося, що якраз тут багато друзів. Тут багато друзів в Києві я познайомився, які саме так чи інакше були пов'язані з Кримом. Тим же Сергій Костинський, який ми людина, яку ми познайомилися в Брюсселі в 15-му році. Яким чином? Ми були на там стадії візит про суспільне мовлення регулятора, і я був від медіа, він тоді був радником, здається, в міністра інформації. Так. Потім, умовно кажучи, в 17-му році він становиться членом Нацради, я становлюсь членом правління, ми продовжуємо співпрацювати. Також в певний час в напрямок, який я відповідав, віднесли ЮА Крим, і там з тим же Засманом Пашаєвим ми співпрацювали з тим же Алімом, який зараз є нашим продюсером Криму. Ну, тобто, і так, воно завжди, на той же Михайло Шматов, який колишній керівник в Сімферополі був ОДТРК, потім зараз є там одна із опор по координації філій. Ну, тобто, завжди є люди, які навколо, і там, от, це в будь-якому разі це навколо там
окружають на русском, Очолюють, Да, оточують. да. Очолюють, Очолюєш да. ти, да. Да. А сам в Крыму был, когда последний раз? Давно, це, мабуть, 2012, можливо, такий. То есть еще за 2 года, да? Да, ще за 2 роки. Це ми ж з друзями на вихідні приїхали в Євпаторію. Что для тебя крымские татары, когда ты узнал об этом народе? Я тебя честно спрашиваю, потому что многие признаются, даже тут и твои коллеги были, говорят, ты правда не знал ничего до 14 года. Моя мама досить часто розповідала історії про депортації. Чому? Не знаю. Тобто вона показувала, як оцей кейс, як просто радянська влада знищувала інші народності, в тому числі. Она не историк, не учитель? Ні. Просто людина, яка там читала, вона розповідала, коли там що зібрали, сказали, у вас 3 години на збір, ви маєте... 15 хвилин. Такі речі. А вже в подальшому, коли в Криму, тобто ще до цих всіх подій було якесь розуміння, що що в Криму державу Україна підтримують якраз кримські татари. Це історія про... Тому у мене, я казав, що багато друзів, і це, це друзі, це мої друзі. Все, тобто, і я розумію, як в 14-му людям, це неймовірно приїхати і почати все з нуля. Це просто. Але я дуже круто дивлюся, як це все ком'юніті працює, як є підтримка один одного. І це дуже кльово. Це дуже кльово. На жаль, не завжди держава приділяє цьому правильно, достатньо уваги. Але найважливіша підтримка один одного. Все понимают, кто на телевидении работает, что сезон начинается в сентябре, как в школе. Вот. Может, и рано тебя спрашивать, потому что ты еще не так давно на посту. А может, и не рано. Ты же в этой системе работаешь уже давно. Да. Ты же вообще-то, что я говорю, новое и не новое. Ты все равно там плоть от плоти ты организация. Есть какие-то идеи новые идеи, не только не обязательно по Крыму, просто интересные идеи, не коммерческие, а такие, человеческие, общественно значимые, политические, что-то новое будет. Тут дві важливі речі. Якщо короткостроково, то для нас важливий проєкт – це Олімпіада і Паралімпіада. Це просто там зараз весь ресурс ми туди акумулюємо для того, щоб максимально якісно зробити цю роботу. Якщо казати про телебачення, то у нас з осінню стартує лінійка соціального ток-шоу. Це що таке? Щось там на шталт, як є, говорить, стосується кожного, говорить, тобто це соціальні теми, але ми хочемо їх зробити. У нас закінчився якраз тендер внутрішній, виграла компанія Ivory Group. Вони для медіагрупи України роблять. Але ми хочемо зробити не умовно жовті такі якісь штуки. Цього хватає. Ми хочемо якраз важливість соціальних тем, але зробити його і так, як це має бути журналістика. І це такий серйозний виклик. І я сподіваюся, що у хлопців, які там займаються телебаченням, він вийде. Крім того, наразі у нас до Дня Незалежності вийде документальний серіал, який зараз «Колапс» називається, про те, як українці зруйнували СРСР. Це ми готуємо до Дня Незалежності. Тут можуть, звісно, литовці немножко з нами поспорити. Там багато буде. Там навіть так приоткриваємо, там інтерв'ю буде з Лехом Валенс. Тобто всі, хто був в той час, щоб максимально показати, як це все відбувалося, і вклад України в цей весь процес. Крім того, багато що виробляється в регіональній тематиці. В регіонах зараз там менші проекти, але інколи мають фантастичний результат. У нас в минулому році, до прикладу, була лінійка локального туризму. І про різні. І ми зараз, ЮА-1 почав забирати з регіонів ці програми, ставити собі. Так зараз це актуально, як ніколи. І вони мають фантастичний результат, фантастичні цифри, вище в 2 рази, ніж середня доля каналу. Тобто, і це кльово, отакі речі. І важливо, але на майбутнє ми
зараз через парламент хочемо провести зміни до законодавства, яке нам дало можливість нам співпрацювати з великими продакшенами в форматі копродакшн. Тобто не мають, коли ми би винаймали там Film.ua або 1+1 продакшн для того, щоб і А пока это законом запрещено. А воно не запрещено, воно зроблено таким чином, що ти можеш, щоб зробити це раз, треба потратити роки 2. Оформление всяких согласований. Да. Абсолютно, абсолютно. Ну, тобто, люди, які хоч раз стикався там з як це все працює, державна машина, і коли ти там ніч, це... Да, Зураб рассказывал. Мне кажется, много седин у него из-за этого. Ну, як мінімум 2 інфаркти людина отримала на цій посаді. Ну, тобто, я для себе став задачу, щоб якось... Не смішно. Відійти від цього. Ти береги себе. От, тому ми хотіли, щоб співпрацювати і такі речі, якісь зайти в лінійку серіально-документального кіно. Оба. Але це історія про майбутнє, про 3-4 роки. Смотри, вопрос может быть такой, а хотя что удобно, неудобно, есть факт такой. Почему? Объясни. Вот, и понятно почему, но твое видение зрителям, почему рейтинги общественного телевидения всегда ниже, чем рейтинги вот этих каналов ключових, розвлекательних, общественних? По-перше, якщо порівнювати, як ставало суспільно, як теж ставало BBC, якому в наступному році 100 років, або... У них і королеві більше стало. Або ж коли, наприклад, в країнах Балтії суспільне мовлення вони почали робити в 91-му році. В Україні ж і за цей час, умовно кажучи, всі ці мовники набирали вагу, і навколо них формувалося вже там медіаполе приватних каналів. В Україні все пішло навпаки. Да. Сформовано медіа повністю, причому в Україні медіа не є бізнесом, не є прибутковою. Нема політичний лобізм називається. Да, абсолютно. Тобто це про вплив на владу. От. І в 14-му році, починають, і в 17-му створюють суспільний мовник. Окей. Якому дають половину бюджету і кажуть, делайте BBC. Да, и причем все это в старом здании. Я помню, приходил, там холодно, его топить невозможно. Там это стоит полбюджета там, этой компанії. Ну, тобто, якби це все утримання, у тебе куча обмежень, які ти не можеш, як приватні канали, які не мають приватні канали. І тобто це все нагадує, коли на гонку Формули-1 тебе приводять в Запоріжжя, кажуть, там, а Батор ми зараз заберемо. От навіть так, да. От, тому це і питання про ресурси, це і питання про час, це і питання, може, в якійсь мірі там, про готовність людей знати. Тобто, там багато факторів. І, наприклад, у нас фантастично спрацював діджитал підрозділ, який ми там запустили от минулому. А що це значить? Тобто, у нас сайт, який там ми за рік дійшли до 3 мільйонів на місяць унікальних користувачів. Це сайт, де викладаються ваші відео, сюжети, програми? Це новини, це просто новини текстові. Наприклад, кепшн відео, які ми робимо, досягають там мільйонних переглядів, і їх багато локальних історій. І там, коли навіть люди, які не мають там відношення до мене, в моїй стрічці, там я бачу, люди із Сум постять наш матеріал з Закарпаття. І там такі речі. Тобто я розумію, що він цей матеріал там прийшов по всьому Фейсбуку і дійшов до цієї людини. І от таких переглядів десь, наскільки останні звіти наші, 90 мільйонів на місяць переглядів. Тобто, окей, з телебаченням це дорого, от є історія дешевша, і ми там достатньо успішні. Така ж історія, наприклад, з радіо. Вони дешевші в виробництві, але вони мають гарні показники, в тому числі, і гарне покриття. То есть, в принципе, вы довольны тем, что, как ваш сигнал, но вы же всю Украину рассылаете, на всю Украину вообще. Ні, я достатньо критично налаштований. Я хочу краще. Вот насколько краще? Вот ты задачу себе ставишь, вот сейчас такое покрытие, у меня такое... Те, що я декларував на конкурсі на голову правління, я хочу, щоб за 4 роки канал ЮА-1 зайшов в топ-10 каналів України. Это такое все каналы, и общественно-политические, и развлекательные, и музыкальные, и все. Это общий рейтинг. Тобто общий рейтинг панелі. Но это очень тяжело. Але ми маємо сайт амбітно. Така ж історія з українським радіо, що воно також зайшло в топ-10. Там сайт, ставимо також мету на топ-10 інформаційних ресурсів України.
От таким от чином за 4 роки. А крім того, важлива історія, що я би хотів, щоб ми почали це виробництво контенту серіального і такого. І одна із мрій, щоб колись на Нетфліксі я зайшов і побачив фільм, який як мінімум був зроблений спільно з суспільним мовником України. Ну, идеи хорошие все. Опять же, у АТР большая школа док-кино, ты знаешь, да? А, кстати, я должен вам сильно поблагодарить вас за фильм «Шлях», который вышел про крымских татар. Я даже не знаю, вот Алину, которая ее делала, я ей написал, я в полном абсолютном восторге был от того, что этот человек, как она потом сказала, что она даже в Крым это не знала вообще, в принципе. Она сделала фильм настолько профессионально, настолько близко к действительности, то есть просто абсолютная правда, как будто это вот крымский татарин снимал. Вот это вот если такую работу делать, это просто важнейшая вещь. Еще, мне кажется, мы все равно у нас канал крымско-татарский. Мы, в принципе, все про себя все знаем. Ну да, нас смотрит вся Украина, и люди благодарят за исторические фильмы, за все, но все равно этого не хватает. Вот ты с этого начал, что много мифов советских, и даже тебе так скажу, досоветских, да, про крымских татар, которые хотелось бы разрушать, так, знаешь, таким отбойным молотком эту скалу колупать. І якщо вдруг ви теж захотите співпрацювати, якщо вам дозволить законодавство, то мы тоже готовы, конечно, мы хотим как можно больше, шире говорить о Крыме. И я уверен, что с кем, но с вами мы точно найдем общий язык. Тут я не маю сумніву. А что, Зураб совсем ушел, или он все-таки заходит по старой памяти? У нас була з ним розмова, і він ще певний час приділить увагу Суспільне в статусі радника. І я допоки, бо є певні там, наприклад, редакторські речі, які я за освітою інженер, і там друга освіта моя там MBA управлінська. Тобто я про управління, аніж більш про такі речі редактури. А ты журналистом не работал? Нет. Ничего страшного. У меня журналистский диплом, прямо скажу, фиктивный. То есть он получен заочно, и это вообще срам. Потому что я уже его получал, когда был замредактора в газете, да. И я знаю кучу руководителей медиа, которые не являются журналистами. И, кстати, часто они являются лучшими руководителями, чем журналисты. Власне, Буває таке. так як є, тому якраз і оця річ, його підтримка саме в редакторських поглядах, які мені буде допомагати, тому він ще деякий час побуде таким чином. І я говорю, що не вийде так швидко відпетлять, як ти хочеш. Я ему тоже сказал, никуда ты не денешься вообще от нас всех в целом. Тому сьогодні ми якраз з ним розмовляли, поговорювали на наше ток-шоу, і там казали, що в принципі. Тому це важливо, і це дуже добре для компанії, що відбуваються плавні переходи з одного управління на інше, як це, тобто така для устойчивої моделі роботи це ок. Спасибо, Микола, що знайшов час поспілкуватися. Дуже цікаво. Ваші плани будемо дивитися, будемо співпрацювати, будемо вас підтримувати завжди. Дякую. Тому що ми за чесну журналістику, і Крим – це Україна, і Україна понад усе. Дякую. Спасибо всем, кто смотрит канал АТР, кто помогает нам с помощью Патреона. Вы наша главная сила, и мы всегда будем с вами. Мы всегда будем с вами, а вы с нами. Смотрите дальше АТР. До новых встреч.